Національне професійне свято «День працівників стандартизації та метрології України» відзначається 10 жовтня. Існує й таке свято, як Всесвітній день стандартів, який випадає на 14 жовтня. Цьогоріч, до речі, він проходить під девізом «Міжнародні стандарти та четверта промислова революція». Цель цієї четвертої промислової революції заключається в тому, щоб внедряти нові технології, штучний інтелект, інші інновації, які допомагають промышленности развиваться новыми современными темпами. И это говорит о том, что необходимы новые международные стандарты, которые бы обеспечивали внедрение этих всех новых инноваций. На Миколаївщині наданням послуг у сфері стандартизації, метрології, оцінки відповідності, сертифікації систем управління займається Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Наразі державне підприємство бере активну участь у перебудові національної системи стандартизації у відповідність до вимог Євросоюзу. Представники нашого підприємства, висококваліфіковані спеціалісти, приймають участь в 12 технічних комітетах. Ціль технічних комітетів – це пересмотр национальных стандартов в соответствии с требованиями Евросоюза и международных стандартов. Мы являемся активными членами, это отмечают многие технические комитеты, поэтому это еще раз говорит о том, что в системе технического регулирования персонал имеет очень высокие профессиональные знания, большую компетентность. Під час урочистого зібрання кращих фахівців за сумлінну, плідну працю та високий професіоналізм нагородили грамотами та подяками від профільного міністерства, обласної та міської влади, обласної ради профспілок, директора підприємства. На адресу працівників лунали численні привітання та слова подяки за грамотну та якісну роботу. Підприємство «Миколаївстандарт метрологія» як частина глобальної системи, пов'язаної із сертифікацією, стандартизацією, метрологією, сьогодні є підґрунтям, на якому тримається впорядкований світ, впорядковані економічні відносини між людьми. Тому честь їм і слава, найкраще поздоровлення. Ми дуже плотно співпрацюємо з підприємством «Миколаїв Стандарт Метрологія», здаємо в перевірку, в калібровку дуже велике кількість средств измерительной техніки по різним видам измерения. Це дуже важливе і необхідне условие для нашей станции, так как это влияет на надежную и безопасную эксплуатацию энергоблоков атомной электростанции. Мы очень довольны работой вашего предприятия. Предприятие качественно выполняет работу в срок. Мне бы хотелось в этот прекрасный день в основном не рассказывать о том, как мы сотрудничаем, а больше всего поздравить всех сотрудников и, безусловно, Ирину Михайловну Романенко профессиональным, вот с таким вот профессиональным праздником, пожелать им успеха в их работе, в той кропотливой, ежедневной, которая так нужна вот всему нашему миколаївському бізнесу. На головних героїв свята цього дня також чекала низка яскравих творчих подарунків від артистів. Каріна Новікова, Павло Ткаченко, МСН.